87-річна Марія Андрієва – власниця квартири у багатоповерхівці, в яку 1 жовтня поцілила ворожа авіабомба. Жінка каже, врятувалась дивом, адже мешкає на 15-му поверсі, який пошкодило чи не найбільше, і в момент обстрілу перебувала на вулиці. Я вийшла на вулицю і сіла на скамейки, там, ну, сидимо, балакаємо. І тут оце, як ударив гром, все посипалося. Ну, головне, що перед нами стояла машина велика. І ця машина не дала нам, щоб ці осколки нас, ну, поранили. У перші хвилини після вибуху, розповідає Марія, її немов паралізувало від шоку. Згадує, спочатку навіть не здогадувалась, що сталося з її оселею. Я ж не бачила, я ж не піднімала, не знала, що мою квартиру навіть розбили. Загорівся матрас на моєму кроваті, на дивані. І оце все засипало до основання. Хорошо, мої документи були у цій кроваті, внизу там такий ящичок, щоб подушки ложити. Я його туди положила, ці документи в мене зберігалися. З місця удару Марію евакуювали до міського геріатричного стаціонару. Тут жінка отримує необхідний нагляд та працює з психологом. Заступниця директора міського територіального центру соціального обслуговування Юлія Хорошкіна каже, окрім Марії, в стаціонарі нині проживають 15 людей. Період перебування у геріатричному стаціонарі від 30 днів до року. Особи можуть продовжувати отримувати на період військового стану і місяць після закінчення. У нас є медична сестра, яка надасть якусь екстрену допомогу, і є соціальні робітники, які надають допомогу у побуті. Є психолог, у нас є соціальний працівник, яка проводить з ними різні заходи, майстер-класи. Марія Андрієва каже, якщо після обстеження квартиру визнають придатною для життя, сподівається повернутися додому. Я хочу повертатися в квартиру, тому що я поки ще можу двигатися, а там Бог його знає, я хочу додому. Нагадаємо, в день 1 жовтня ворог завдав удару по місту, попередньо – кабами. За словами начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок цієї атаки один чоловік загинув, 35 людей дістали поранень, 19 багатоквартирних та понад 180 приватних будинків пошкоджено. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.